інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Такі, як вона, народжується раз на 100 років. Валентина Соловйова до ювілею легенди Тирасполя. Дізнайся ВІЛ-статус. Лабораторія на колесах почала роботу у Дубосарах. Екскурс в професію. День відкритих дверей в ДАІ. Авангард ВПМР. Найнеймовірніший стрибок у бронзовому ліги. Клуб Першого Придністровського виграв бронзові медалі Амоліги. Історія команди розпочалася у третій лізі Придністров'я. Наразі телевізійники – призери елітного чемпіонату. Як це вийшло – короткий екскурс у мрію. У мене серце стає. Денису на Конечному непогано. Навпаки, це пік позитивних почуттів. Авангард ВПМР зробив найнемовірніший стрибок в історії Амоліги. Найгірший старт змінився місцем у призах. Після чотирьох ігр, коли ти перші чотири проігрываєш. Коли ти перші чотири гри програєш, то, звичайно, це феєричний камбек. А можливо, дали б організатори ще пару турів. Хто знає, що було б. З підвалу турнірної таблиці ми далі. З підвалу турнірної таблиці ми далі видали 6 приголомшливих матчів. Постійно були на грані. І щоразу, коли ситуація була 50-50, ми домагалися потрібного результату. Перед останнім туром розклади були не на користь клубу Першого Придністровського. Авангард ВПМР залежав від паралельного матчу. Молдавські газовики постелили доріжку до бронзи, поступилися в ульті. Залишалося найскладніше – перемогти у тираспольському дербі. Ну, це як будто ми багато глав в цьому сезоні написали. Ну, це ніби ми багато глав написали цього сезону. 10 абсолютно різних розділів. Все починалося з дуже важкої драми, коли ми багато собі не могли пояснити, чому. Тому що ми були впевнені, що робимо все правильно, і наступні тури показали, що так. Шлях від третьої ліги Придністров'я до бронзи Амоліги йшов беззупинно. Кожен сезон краще за попередній. Те, що починалося як корпоративна команда, стало мрією, яка збулася. У клубі досі є працівники каналу. У вирішальному матчі з Тирасполем були свої герої. Номер один – новачок клубу Маріан Столер. За останні три гри він забив 4 голи. А це чергове диво від Кирила Чулочі. Воротар вивів Авангард ВПМР вперед неймовірним ударом від своїх воріт. Організатори визнали цей м'яч найкрасивішим в турі достроково без голосування. Третій гол «Авангарду» оформив Олександр Попович. «Авангард» ВПМР – бронзовий призер Амоліги. Бронза як золото зараз. Бронза як золото. Ось такі емоції. Дуже важливе дербі. Очевидно, що хлопці вийшли на це дербі дуже зарядженими. Найкрасивіші голи, найпотужніший камбек в історії Амоліги. Авангард ВПМР виявився ще й наймотивованішим. Приклад клубу Першого Придністровського показує, що все можливе. Директор швейної фабрики, почесний громадянин Тирасполя, кавалер трьох орденів Леніна. Це все про Валентину Соловйову. 18 травня – 105 років з її дня народження. Це Соловйова змінила підхід до виробництва. Вона зробила фабрику найкращою у Радянському Союзі. Ці чоловічі сорочки знали у всьому Союзі. Щільний комір і манжети, приталений крій розробили у Тирасполі. Це було за Валентини Соловйової. Досі шиють на фабриці її імені. 30 років ми посідали перше місце у Союзі серед підприємств легкої промисловості. І все завдяки Соловйові. Вона прийшла на швейну фабрику у 48-му, була розкладачем тканини, згодом начальником експериментального цеху. А в 58-му очолила фабрику 40 років в ЛКСМ. До неї можна було з будь-якого питання звернутися. Вона була як матір, сестра, подруга, нікому ні в чому не відмовляла.
Навіть взяла на перевиховання Володимира Андропова, старшого сина генсека Радянського Союзу. Той працював на фабриці простим слюсарем. Про свою біографію не поширювався. Був двічі судимий. Взагалі колишнім ув'язненим Соловйова часто допомагала. Були ув'язнені, які створювали сім'ї і добре працювали. Їм було надано гуртожиток. Соловйова змінювала життя. Людина-легенда. У 100 років одна така буває. Вона знала всіх людей. Вона знала всіх по імені, хоч ми молоді швачки були. Брала участь скрізь. У мене була названою мамою на весіллі. Комсомольське весілля було. Соловйова перша ввела принцип раціонального розкрою тканини, щоб залишалося найменше відходів. Сама фабрика при Соловйові – місто у місті, понад 7 тисяч швачок. Десятки цехів, філії були навіть в Молдові та Україні. Для людей усі умови. Соловйова цьому приділяла особливу увагу. Вона весь час думала, як і де можна було зробити так, щоб жінці було легше. Освітлення, температура, вологість, музичні, фізкультурні паузи – це все було. На даху був солярій. Під час обіду жінки відпочивали, засмагали. Соловйова допомагала будувати Тирасполь. За її ініціативи звели 8 гуртожитків, 7 дитячих садків та Палац Республіки. Валентина Соловйова переконала збудувати ГРЕС у Дністровську. Завдяки їй у Тирасполі стали ходити тролейбуси. Щоб у будь-якому з міст Радянського Союзу з'явився тролейбус, потрібно було мати населення не менше 100 тисяч. І Фурцева з Соловйовою по-жіночому вирішили питання. Приєднали Дністровськ до Тирасполя. 100 тисяч і місто отримало тролейбус. До 105-річчя від дня народження Соловйової на тролейбусах Тирасполя з'явиться її портрет. Виготовили пам'ятну медаль, а на будинку по Свердлова, де мешкала Соловйова, відкриють пам'ятну табличку. У Тирасполі затримали інтернет-вимагачів. Це троє тирасполчан 25-30 років, які орудували з 2021-го. Двоє з них із квітня цього року утримуються під вартою. Хакери використовували вигаданий жіночий образ. Через відеочат спілкувалися з жителями Росії, в основному хлопцями та молодими чоловіками. Вели еротичні розмови. Жертви знімали на відео. Потім через фейкові сторінки у соцмережах шантажували, мовляв, компромат зіллють в інтернет. За мовчання треба було заплатити від 15 до 20 тисяч рублів РФ. У справі на даному етапі проходить 10 потерпілих. До самогубства довели 15-річного парубка з Рязанської області. Дізнайся свій ВІЛ-статус анонімно та безкоштовно. Акція експрес-тестування на ВІЛ та гепатит стартувала. Перше місто – Дубосари. Лабораторія на колесах розмістилася в найбільш людному місці – біля міського ринку. Повз не пройдеш, біля пересувного медпункту – інформаційні банери та надувний закликач. Для тих, хто ще не наважився на тест – безпрограшна лотерея. У кульках питання про ВІЛ. Навіть якщо не відповіси – подарунок за те, що дізнався більше про вірус імунодефіциту. Вже вік, уже треба. Зручно, не потрібно в поліклініці стояти у черзі і записуватись. Дуже зручно, хочеться і своїх покликати сюди. Зараз є експрес-тести. Є експрес-тести, які робляться безкоштовно, анонімно. Людина сама на власні очі бачить результат. Зараз доступні тести за слиною, які людина може зробити сама собі. Хто боїться чи соромиться, чи є родичі, хто хоче прийти, але не може, ми видаємо цей тест з собою, інструкцію, і людина сама вдома зробить аналіз. Пересувна лабораторія видає результати аналізу крові вже за 15 хвилин. Паспорт для тестування не потрібний. Головна умова – бажання перевірити себе на ВІЛ. 17 травня лабораторія на колесах працюватиме у Тирасполі, 18-го – у Слободзеї. До кінця тижня побуває у всіх містах Придністров'я. Пушкінська аудиторія – архітектурна пам'ятка Бендер. Її побудували понад 120 років тому. У 1916-му тут бував імператор Микола II. Під час Першої світової тут розташовувався військовий госпіталь, а за радянських часів – цех шовкового комбінату. Після розвалу СРСР будівля залишилася сам на сам із часом. Зараз тут ремонт, аудиторії повертають початковий вигляд. Тут будуть майстерні та виставкова зала художнього коледжу.
повністю встановлена несуча стіна будівлі, залита плита перекриття, зроблені нові колони. І сьогодні відбувається консервація стін, щоб на них не потрапляла вода, водовідведення від будівлі, вимощення. У планах проведення наступних етапів роботи. Це, звичайно, дах, вікна, двері та перехід до внутрішніх оздоблювальних робіт, мережі комунікації. Цього року оновлять і один із навчальних корпусів. Про це напередодні говорив президент Вадим Красносільський на зустрічі з діячами культури. Безпосередньо у цьому корпусі потрібно поміняти дах, поміняти підлогу, поставити нові вікна, двері, причепурити аудиторії. Тим часом у цих поки що застарілих стінах осягають ази живопису, скульптури і не тільки. Студенти відділення церковно-історичного живопису напишуть ікони для храму в Первомайську. До нас дійшло безліч приголомшливих зразків, на яких студенти вчаться осягати духовну суть. Вони вчаться готувати фарби, як це робили в середні віки на яєчному жовтку. Вчаться готувати яєчну емульсію. Просту фарбу таку в магазині не купити. Та й сама технологія темперного живопису не така проста, як здається. І пройшовши художню школу, училище і в інституті, вони різні техніки та технології вивчали. З технологіями тут і дизайнерів знайомлять, наприклад, як створити інтер'єр за допомогою окулярів віртуальної реальності. Сьогодні столичні школярі на кілька годин занурилися в будні правоохоронців. У відділі ДАІ пройшов день відкритих дверей. Майбутні абітурієнти приміряли на себе можливі професії, ставили питання і навіть спробували пройти теоретичний тест на водіння автомобіля. У приміщенні Державтоінспекції від ранку гості. Це майбутні абітурієнти прийшли, аби ближче познайомитися з професією дорожнього інспектора. У фоє гостей зустрічають співробітники ДАІ. Екскурс у професію і про переваги фаху. Все про номерні знаки, які вони є, як отримати водійське посвідчення. Школярі уважно слухають міліціонерів. Чимало з них мріють водити автомобіль. Для цього потрібно буде отримати права. Багато хто до цього вже готується. Аби перевірити себе, тут пропонують пройти перевірку теоретичної частини іспиту. Скільки у нас шибок? 0 шибок. Далі все про службову форму, якою була і як виглядає нині. Зовнішній вигляд співробітника змінюється практично з року в рік. Змінюється колір службових автомобілів, форма одягу, щоб інспектора було видно здалеку. І у випадку складної ситуації учасник дорожнього руху міг до нього звернутися. Той, у свою чергу, відреагує і прийде на допомогу. Екіпіровка, технічна оснащеність і автопарк. Транспорт спеціального призначення особливо привернув увагу молодих людей. Автівки відразу обступили небайдужі до техніки. Можна було сісти навіть за кермо. Відмінні відчуття. Мало того, що я думав, що ця машина для якихось планів перехоплень, вона виявляється для супроводу високопосадових осіб. Я в шоці, що в нашій міліції є такі машини. Цікаво розказують, цікаво було проходити завдання, які номери є, як підбирається форма. Стражі дорожнього правопорядку розказали про умови стажування з наступним працевлаштуванням. Такий формат проведення відкритих дверей, вважають в ДАІ, привабить до служби більше молоді. Бендери, вулиця Радянська, квартал від автовокзалу до торгового дому «Вікторія». Тут уже 2 місяці триває реконструкція. Працює важка техніка. Знімають старий асфальт, міняють водопровід і каналізацію, прокладають підземні електрокабелі. Складність полягає у тому, що роботи ми виконуємо, виходячи з декількох програм. Частина з них муніципальні, частина – інвестиційні відповідних підприємств. Все це потрібно скомпонувати, закласти кошти, провести закупівлі, різні підрядники, субпідрядники. Питання ускладнюється постачанням матеріалу, але разом з тим роботи рухаються вперед. Поки що це тільки перший етап ремонтних робіт. Скоро тут розпочнуть велике будівництво. Будуватимуть автопаркування на 150 місць, нову дорогу та зону відпочинку. Тут з'являться клумби, лавки, світильники та багато зелені.
добавиться, а будет больше тени. Додасться більше тіні, і ми розглядаємо загалом концепт по місту, щоб у центральній частині міста на довго транспорт просто так не зупинявся. Поки що є проєкт паркувального обладнання до 1,5 години зробити його безкоштовним. Більший період часу буде вже за оплату. А ще тут зроблять зручні пішохідні зони, фасади магазинів і житлових багатоповерхівок. Виїзд на Тараспільську буде напряму, а не в об'їзд. Реконструкцію закінчать до Дня міста. Архітектори планують об'єднати всю центральну частину Бендер – фортецю, автовокзал, вулицю Леніна, залізничний вокзал Бендери-1 і площу Визволення. Це буде єдиний прогулянковий маршрут. У Дубосарах провели суботник, волонтери впорядковували берег струмка Срібний. Там за кілька років утворилося стихійне звалище. Ми вирішили звернутися до наших волонтерів, які відгукнулися і з задоволенням приберуть закрут струмка, яким гуляють діти, дорослі, прямо на березі Дністра. Для цього держадміністрація закупила потрібну кількість рукавичок, пакетів. Погоджено з ЖКГ, що нам нададуть трактор для вивезення сміття. І хочу звернутися до всіх дубосарців і нагадати, що порядок не там, де його наводять, а там, де дотримуються. Багато назбирали мусора в мішок і мішок і відносимо все в трактор. Ми знаходимо папірці, пляшки, різні упаковки, наприклад, від молока. Завантажуємо усе сміття і забираємо. Я хочу сказати людям, люди не смітіть, інакше планета страждає. Кілька годин роботи, десятки мішків зі сміттям і струмок набув колишнього вигляду. Сподіваємося, що не тимчасово. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і у всіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.